Привіт усім! Хочемо показати ось такий яскравий, цікавий свіжотик для дитини від бренду Робінзоне. Він не дасть супкого, м'якого трикотажу, адже в складі в нас 95% бавовни. Маємо дуже класну ось таку стильну кишеньку і принт спереду. Дуже мило це виглядає і на ручках йдуть ось такі чорні лямпаси. Ручний круглий виріз горловини з манжетиком і довгі рукавчики також йдуть з трикотажними манжетиками, що дуже зручно. І кінець картинки також. Ось так вона виглядає ззаду, тут уже без принта, достатньо мінімалістична. І всередині ось така суперлегесенька махрова ниточка, вона буде приємною та м'якою до тіла малюка. Класний, цікавий свічок, він так яскраво виглядає, тому розбавить будь-який образ. І щоб дало вибрати його розмір для вашого малюка, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveMyCom.ua в таблиці розмірів. Тож далих вам покупок, друзі!